На своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови ОДА Мирослав Білецький поділився черговим відео реалізації проєкту «Мале карпатське коло». У межах Закарпаття проєкт охоплює 218 кілометрів доріг. Із них державного значення 6 об'єктів, місцевого – 5. «Мале карпатське коло» – це понад 218 кілометрів якісних сучасних доріг. Проєкт об'єднує 6 об'єктів державного значення. Один із них – автошлях Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я, протяжністю 44 кілометри, відновлений повністю. На трьох укладені договори і тривають ремонтні роботи. Ще два – на стадії виготовлення проєктно-кошторисної документації. Із 5 об'єктів місцевого значення на трьох уже провели процедуру відкритих торгів та ведуться роботи. Мова про автошлях Синевир-Колочава-Буштина, що розділений на 3 проекти. Загальну вартість реалізації проекту в межах Закарпаття оцінюють у майже 4 мільярди гривень. Щоб відновити мережу державних доріг, потрібно майже 2,5 мільярди гривень. Щоб у 2022 році завершити їх ремонт, потрібно ще 700 мільйонів гривень. Загальна вартість відновлення місцевих доріг складає 1,5 мільярди гривень. З них у 2021 році освоїли 105 мільйонів гривень, а потреба у фінансуванні становить 1 мільярд 400 мільйонів гривень.